2 серпня у Дніпрі відбудеться другий щорічний заплив серед учасників АТО на каяках. Цього року дистанцію дещо скоротили, сягає вона 15 кілометрів і пролягає за течією річки Дніпро. Загальна кількість учасників змагання – 33. Каяки будуть одно-, двох- і тримісні. Бажаючі позмагатися вже проходять реєстрацію, деякі навіть попливуть всією родиною. Заплив не матиме характеру конкуренції. Основна його мета – терапевтична – допомогти ветеранам АТО вийти із кризи, налагодити контакти з сім'єю і подолати посттравматичний синдром. Это не турнир, это не соревнование, там не будет победителей и побежденных. Это время общения со своей семьей, со своими побратимами. Это возможность отдохнуть на природе, свежий воздух, лето, вода. Поэтому ну, вот такие положительные эмоции. Маршрут у нас будет с района между Днепродзержинском и Диевкой. Мы стартуем и возвращаемся к Старому мосту. То есть средняя дистанция маршрут не требует никакой специальной подготовки. Все очень просто, люди не устанут. У нас проходит практически в понедельник, вторник каждый данного рода мероприятие. У нас приходят участники АТО, и они могут спокойно походить на каяках.